карты, да, надо. А я, видите, с детинства люблю эту птушку. Вот. Люблю ее небо слов, не ведаю, что это может великая птушка, это сила в Беларуси, это может надо. Не ведаю, я был, я шедичом. И роблю для их гнезды. У росицы три гнезды. И уже два заселенные, одно я все свободно, я выкористовую, как летник. Прилетаю сюда, отпочиваю, и здесь летуть в иншее место. И мое вельми такое же данник в этом годе. Это гнездо так само было заселено, как я каля дому, як працую, чи малюся на тарасе, любуюсь прогорощу, так само назирається за буслом. Вельми подобається, як він працує, як він збирає галинки, як він робить це гнездо, як кормить своїх діток. Це справді можна назирати без конца, як ці крилі. Так, ну а я все люблю, все живое, все пригожее, птушек. Наприклад, я раніше, як був дитячим дітем, так не зауважав, як літають птушки. Тепер так люблю назирати, як вони крили свої складуючи. А це було цікаво, мені подарили парафіяні. Це, може, був фест Святої Троїці, у когось там спав з гнізда. І принесли мені такий комочок, я ще був такий пушок. І я його вигадував. Так він хутко рос, виросли пьори, виросли дзюба, ноги стали червоніти. Він мені ходив, просив їсти, клекотав, радував. Усі тут могли натішитися. Але вираз полячев, шкода, але дякую Богу, що це полячев, справді, птушка поїду бити на волі. Ну, так лічу, чекаємо, і знову прилятуть свіжі бусли, а вже хутко прилятуть. Праз місяць будемо чекати, зустрікати, і буде в цьому році свято. Буслов 30-го, красовіка, сердечно запрошаю усіх дороженьких, будемо молитися за нашу країну, будемо молитися, щоб наша земля була урадливою. У нашій країні жилося добре, пригоже, будемо молитися. Запрошаємо на свято Буслову.